X-Park 20 років тому, більшість киян вже не пам'ятає. Але в нас є Google карти з 2001 року, які все пам'ятають. Звісно, зараз у провладних високопосадовців-рейдерів постійно з'являється бажання відібрати X-Park. Тут вже створено готову інфраструктуру бізнесу активного дозвілля киян. Але згадаємо, з чого все починалося у далекому 2003 році, коли це було суцільне підтаплюване болото. Хоча все почалося ще раніше, з 2000 року, коли в перервах між тренуванням на кайтсерфі ми стали займатися вейкбордингом у Києві і почали шукати місце для вейкпарку. Вивчили закордонний досвід вейкпарків та залучили німецьких консультантів, щоб обрати найкращий водойом Києва для вейкпарку. До нашого здивування, з аналізу води майже з 60 акваторій та водойм Києва фахівці визначили лише 2 місця з найчистішою водою, однією з якої були заплави річки Десенки, тоді ще в парці Дружби народів біля Московського мосту. Проблема була в тому, що це було одне з найгірших місць для інвестицій. Це був закинутий парк без освітлення, електрики, туалетів, каналізації та водопостачання, з горами сміття. Мобільний зв'язок у парк не діставав. Ні поліцію, ні швидку викликати неможливо. Тому він був небезпечний і мешканці в ньому не гуляли. Зовнішні інженерні мережі були відсутні. Взагалі, мабуть, того ця частина парку і не розвивалася, але тут було головне для вейкпарку – найчистіша вода в Києві. Недаремно вище за течією стоїть водозабір, з якого тече вода в кранах всього Києва. Німці нас переконали, що тільки тут нам дадуть право проводити змагання рівня чемпіонату світу та тренувати дітей. Ми розпочали проєктування та розвиток. Але потім виявилося, що цей неохороняємий парк мав вільний в'їзд і був десятки років містом безкоштовної мийки в річці легкових та вантажних машин, полігоном для вивозу сміття з сусідніх районів та зливу нечистот з асенізаторських машин, що приводило до постійних конфліктів з нашою охороною. Низький рівень суші та заполочена місцевість не давали розвиватися східній частини парку. Тому все було збудовано з західного, високого берегу, зі сторони Дніпра, і Борисфен, і Червона Калина. А заболочена підтаплювана частина біля Десенки була дуже дорогою до розбудови інфраструктури. Але така заболоченість для нашого проєкту сезонного вейкпарку з канатними дорогами ми вважали не критичною. Але ми прозріли, коли опинилися затопленими в 2013 році. Я якраз знаходжусь на місці, де були хараші та болота. І я в 2013 році плавав тут, серед харашів, на сапі. А ще більше в 2023 році, коли весь X-Park опинився на 1,5 метра під водою. Підтоплення щоразу приносили шалені збитки, але ми робили дороги берегоукріплення, чистили водойми та піднімали береги, адаптувалися до повенів. І як результат, X-Park потрапив у десятку найкращих вейкпарків світу, в якому ми провели серії чемпіонатів світу, Європи та всі чемпіонати України з 2004 року. У 2007 році місто передало нам в оренду цю підтаплюваєму ділянку. Ми провели електрику, встановили першу в Україні кільцеву канатну з вейкпарком дорогу, збудували очисні, туалети, провели освітлення. Домовилися з операторами і покрили територію якісним мобільним зв'язком та інтернетом. У 2010 році комунальне підприємство «Плеса» почало в болоті північніше X-Парку днопоглиблювальні роботи з вивозом піску на пляжі Києва, а в результаті якого з'явився кар'єр, з якого вони брали пісок і який у 2013 році, після Революції Гідності, вони кинули. Після інвестконкурсу у 2015 році нам передали розриту територію, і з 2015 по 2017 рік ми зробили берегоукріплення та вирівняли кар'єр під конфігурацію канатної траси вейкпарку за вимогами Федерації для змагань світового рівня.
Зараз ДБР із прокуратурою та замовником атаки Трубіциним, його медіаповіями з провладних лайна-каналів стверджують, що нам передали цю цінну ділянку громади, за яку можна було з нас взяти ще 140 мільйонів платежів. Але б за такі шалені гроші тоді, в 2013 році, це було взагалі нам не цікаво, а тим паче іншим інвесторам. Та і зараз за такі цифри це абсурд, тому що це підтаплюємо заболочена територія, без інженерних споруд, яку ми і так через великі власні інвестиції з пустиря перетворили на унікальну зону спорту та привабливу зону відпочинку киян і найбільший актив парк Європи. Цю землю і до нас ніхто із інвесторів не брав. І навколо Ікспарк ніхто досі не бере, розуміючи рівень проблем та витрат. Місто постійно шукає інвесторів і не знайшло. Тому знову звернулося до нас із пропозицією щодо розбудови соціального проєкту великого київського скейт-парку. Ми погодилися, тому що нам це доповнює спортивну інфраструктуру та додає до рекорду найбільшого спортивного парку світу. Але такого рівня атаки на Ікспарк, як під час війни, парк не відчував за всі 20 років розбудови, за всіх мерів і 5 президентів. І навіть при злочинній владі Януковича таких скоординованих наїздів правоохоронців з арештами майна та заборонами господарської діяльності Ікспарку не було ніколи. З 2015 по 2020 рік це був найкращий бурхливий час розвитку Ікспарку, де ми упорядкували парк та створили локації для 190 видів спорту. З 2016 року для поранених військових відкрили унікальний інноваційний реабілітаційний центр «База 4.5.0». У 2018 році разом із мером ініціювали перейменування парку в Муромець та встановлення пам'ятника муромцю скульптора Журавля та алеї дерев'яних скульптур богатирів. Дуже важливо, що Ікспарк збудований без копійки державних коштів. На його утримання не витрачається з бюджету Києва ні копійки, в той час, як на подібні парки з бюджету витрачається сотні мільйонів на благоустрій і десятки мільйонів на утримання щорічно. Ми ж за всі 20 років навіть не отримали від держструктур будь-якої підтримки. Ні під час пандемії, ні під час війни, повеней і других форс-мажорів. Навпаки, бюджет отримує з нас податки, оренду, не кажучи, що працевлаштовано біля 400 співробітників в сезон. З початком війни ми збудували укріпрайон для стримання вертолітного десанту на Русні, та потім створили дрон-полігон зі школами пілотів. І навіть під час війни не припиняли розбудову Ікспарку. Але на 4-й місяць війни провласний депутат-хабарник Трубіцин, який зараз ховається в Ізраїлі, ініціював з ДБР замовну кримінальну справу за нікчемні звинувачення в порушеннях проєкту розбудови Ікспарку. Ви знімаєте зараз проведення слідчої дії. Ні, це не слідча дія. Це слідчі дії. Покиньте територію. Якщо ви не Почався шалений тиск на підприємства з арештами, опечатуванням та забороною підприємницької діяльності. І це все під час війни. За 1,5 року справу до суду не передано. Звинувачень немає і не доведено, а вже все арештовано та заблокована діяльність. Та цілеспрямовано намагаються довести Ікспарк до банкрутства. покиньте територію. Зараз Ікспарк зупинив свій розвиток і займається боротьбою з атаками провладних злочинних угрупувань. Водночас ми робимо розголос, щоб інші інвестори знали, як в Україні за 1 хвилину суддя з прокурором може без звинувачень і доведення провини арештувати все те, що інвестор створював 20 років і витратив на це 300 мільйонів своїх інвестицій. Високопосадовці-рейдери розуміють, що основна цінність – це не альтанки з кафе з спортмайданчиками, а сотні мільйонів інвестицій, витрачених в основному на підготовку локації та інженерну інфраструктуру. Це піднята з болот ділянка, берегоукріплення, вичищені водойми, дороги, мости, електрика, каналізація, водопостачання та інтернет. Того вони з прокурорами в першу чергу і арештовують це майно. Але ми не здаємося. Попереду багато судів.